Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Ганна Варава. Сьогодні у випуску. ЄС склав список країн, які не протидіють брудним грошам. На Сицилії готуються закрити великий табір для біженців. Як Венесуела перетворює непотрібні банкноти на золото? Рясні дощі й далі завдають лиха низці регіонів Болівії та Перу. У Болівії ситуація найважча. Місцеві ЗМІ повідомляють про 21 загиблого. Щонайменше 11 людей зникло безвісти. Зливи пошкодили 80% доріг країни. Закрито школи. На під'їзді до Ла-Паса важка техніка прибирає валуни, які завалили дорогу. Під час цього зсуву постраждав один автомобіль. У сусідньому Перу жертвами повеней із сувів стало 10 осіб. Сотні залишилися без даху над головою. Такі дані наводить влада. У північній частині регіону Альтеплано останнім часом випало багато опадів. Варто також відзначити, що як порівняти з 2012, 2014 і 2016 роками, то опадів більше. Зараз дощі переважають у північному регіоні Альтеплано та на півночі Чилі. У центральному регіоні Анкаш річки вийшли з берегів і пошкодили дороги. Річка Уаяга теж затопила будівлі та вулиці. Ми просимо міністра охорони здоров'я відгукнутися на наш заклик. Нам дуже потрібна допомога. Люди дуже її потребують, бо здоров'я – це головне. Як повідомляють місцеві ЗМІ, військові почали привозити в постраждалі регіони гуманітарну допомогу. 500 тонн товарів першої потреби роздадуть жителям провінцій Арекіпа та Кнаймокегуа. Європейська комісія затвердила список із 23 країн зі слабкими правилами щодо відмивання грошей і фінансового тероризму. Вона закликала банки ЄС бути обережними з транзакціями в ці держави. Єврокомісія додала Саудівську Аравію, Панаму, Нігерію та інші країни до чорного списку країн, які становлять загрозу через недостатньо жорсткі правила щодо фінансового тероризму і відмивання грошей. Про це оголосила єврокомісар з питань юстиції Віра Юрова. Загалом до списку потрапило 23 країни. ЄС не може бути пунктом призначення для брудних грошей. Фінансова система ЄС не повинна допомагати відмивати гроші чи бути інструментом фінансових злочинів, зокрема тероризму. Цей крок розкритикували деякі країни ЄС, які переживають за економічні відносини з державами зі списку, зокрема зі Саудівською Аравією. Однак комісія відмовилася викреслювати Ер-Ріяд. Також до списку потрапила Лівія, Ботсвана, Гана, Самоа, Багамські острови, Американське Самоа, Американські Віргінські острови, Пуерто-Рико та Гуам. Наш список третіх країн із підвищеним ризиком – це попередження і керівництво для банківського і фінансового секторів. Вони мають бути ще більш обережними, коли мова йде про транзакції, у яких фігурують ці країни. Тепер 28 країн ЄС мають щонайбільше 2 місяці, щоб затвердити рішення. Відхилити його вони можуть лише кваліфікованою більшістю. Віра Юрова зазначила, що Велика Британія так само, як і інші країни ЄС, буде застосовувати законодавство, спрямоване проти відмивання грошей. Вона також висловила надію, що після Брекзиту Лондон і далі дотримуватиметься цього курсу. З великого табору для біженців на Сицилії перевели до менших центрів 50 мігрантів. Табір готується закрити у зв'язку з посиленням міграційного законодавства Італії. На Сицилії готують до закриття великий табір для біженців Кара Мінео. Тут живе понад 1200 мігрантів. Першу партію з 50 осіб уже вивезли з табору. Їх переведуть до невеликих центрів у сицилійських містах Сиракуза, Трапані та Рагуза. Ми плануємо до кінця лютого вивезти 150 осіб. Це означає, що для того, щоб звільнити табір, потрібно 4 або 5 місяців. Центр закривають, оскільки торік восени було ухвалено новий закон, що посилив міграційну політику країни. Автором документа став міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні.
Згідно з новими правилами, країна, як і раніше, надаватиме притулок тим, хто рятується від війни чи політичних репресій. Також розглядатимуть особливі випадки. Однак мігрантів, які втікають через погані економічні умови, чекає депортація. На думку італійського уряду, допомагати вирішувати економічні проблеми потрібно на місцях. Також не можна давати можливість злочинним угрупованням заробляти на нелегальному перевезенні людей. Через нові правила стане набагато важче продовжити дозвіл на проживання, виданий з гуманітарних причин. Мігрантів, які вчинили злочини, також позбавлятимуть посвідки на проживання. Здебільшого це стосуватиметься тих, кого звинуватили в тероризмі. У середині минулого року Італія почала обмежувати в'їзд нелегальних мігрантів. Завдяки цьому їх приплив зменшився на 80%. Влада Венесуели на чолі з Ніколасом Мадуро використовує видобуток золота, щоб залишатися на плаву й отримувати валюту для імпорту. В Україні працюють сотні тисяч нелегальних видобувачів, яким за їхню роботу платять знеціненими банкнотами. Найуспішніші фінансові операції Венесуели останніми роками відбувалися не на Уолл-стріт, а на примітивних золотокопальнях південних регіонів країни. Тоді як економіка країни зовсім занепала, приблизно 300 тисяч золотошукачів заполонило багаті на корисні копалини джунглі, щоб заробити на життя. Те, що вони знаходять у надрах землі, допомагає підтримувати соціалістичну владу країни на чолі з Ніколасом Мадуро. За деякими даними, із 2016 року адміністрація придбала 17 тонн цінного металу на загальну суму 650 мільйонів доларів. Цим шахтарям платять банкнотами, які в країні майже повністю знецінилися. Натомість влада отримує тверду валюту, щоб оплачувати імпорт. Золото можна продавати Центробанку Венесуели, а також Державному банку розвитку. Вони приймають метал і добре за нього платять. Є приватний сектор, але там ціни нижчі. Нафтова галузь країни постраждала через санкції та падіння цін, а офіційна гірничодобувна промисловість переживає занепад через націоналізацію. Тож Ніколас Мадуро дав нелегальним видобувачам майже повну свободу дій. Влада видобуток не регулює й не інвестує. Робітники кажуть, що в шахтах часто стаються нещасні випадки, також нерідко бувають пограбування і стрілянина. Тут багато малярії. Багато. У шахті небезпечно. Трапляються обвали. Якось один із нас упав. Є багато ризиків, але потрібно й далі працювати. Як ще можна вижити? Продавати золото Венесуелі допомагає Туреччина, яка стала на її бік через конфлікт з адміністрацією Дональда Трампа. Метал здебільшого надходить на турецькі переробні заводи. Торік товарообіг між двома країнами зріс у 8 разів. Далі у випуску. В Еквадорі роблять найдорожчий у світі темний шоколад. Вольтежування в Австралії стає дедалі популярнішим. Тисячі колумбійських орхідей привезли на фестиваль у сади К'ю. Турецька влада відкрила муніципальні ринки з дешевими овочами і фруктами. Багато покупців вважає, що це триватиме лише до виборів. Намагаючись уповільнити зростання продовольчої інфляції, турецька влада відкрила свої власні продуктові ринки. На них фрукти й овочі продають без посередників, яких президент звинувачив в штучному завищенні цін. Поруч із наметами біля міського муніципалітету Стамбула виникла черга за помідорами, цибулею та перцем. Люди стоять близько години, щоб купити товари вдвічі дешевше, ніж у магазинах. Ми на пенсії. Тепер ми можемо закуповуватися лише в таких точках. Надіюся, ціни в супермаркетах і на ринках знизять. Ми на силу дотягуємо до кінця місяця. З торішнього січня ціни на продукти в Туреччині зросли на третину. Продуктові ринки влада вирішила відкрити за 2 місяці до виборів до місцевих органів влади, на яких партія президента може втратити підтримку. Сподіваюся, так буде й далі. Нам так ліпше. Цікаво, чи збережуться ринки після виборів.
Продавці кажуть, що змушені піднімати ціни через урагани на півдні Туреччини, де зосереджені родючі поля. Зростають витрати і на робочу силу і перевезення. Муніципальні продажі якийсь час триватимуть, але після виборів усе припиниться. Чому? Бо вони це роблять, щоб отримати голоси і заманити людей. Водночас Таїп Ердоган називає підвищення цін тероризмом. Якщо хтось вважає, що він сильніший за державу, то він має знати, що ми покінчимо з тими, хто тероризує гуртові ринки. Муніципальні ринки наразі відкрили лише в Стамбулі та Анкарі. Загалом таких точок приблизно півсотні. Це означає, що на продовольчу інфляцію такий крок навряд чи вплине. У деяких містах США магазини без касирів Amazon стають звичним явищем. Компанія планує побудувати їх тисячі, а інші фірми поставили собі за мету обладнати такою технологією і вже наявні торгові точки. Такі торгові точки в США називають магазинами біля дому. На початку минулого року з'явилася їхня вдосконалена версія. Компанія Amazon відкрила в Сіетлі, Сан-Франциско та Чикаго 9 магазинів без касира. А тепер і інші компанії намагаються опанувати технологію і запровадити її у вже наявних міні-супермаркетах у всьому світі. Купувати в таких магазинах набагато простіше. Завантаживши додаток на смартфон, людина відмічається на вході, набирає потрібні товари в кошик, а потім просто виходить. Розумна система камер і датчиків сама відстежує, що потрапило до кошика, а потім знімає плату з картки клієнта. Звіт приходить у додаток на телефоні. Прозріння відбувається не тоді, коли ви заходите в магазин чи виходите з нього. Воно настає в іншому магазині чи аптеці або невеликому супермаркеті. Ви берете покупки, а потім стоїте у величезній черзі і думаєте, що я взагалі тут роблю. Компанія Amazon може виділити кошти на повне будівництво таких магазинів, одразу обладнуючи всіма технологіями. А інші компанії обмірковують, як впроваджувати системи відстеження в уже наявні точки. Це робить кілька стартапів. Один із них, iFi, каже, що вже підписав контракт із мережею магазинів Carrefour у Франції, а також оператором міні-супермаркетів «Жабка» в Польщі. А компанії Zipin і Standard Cognition кажуть, що обговорюють угоди з роздрібними точками в США та інших країнах. Ми бачимо мільйони роздрібних продавців. Допоможімо їм встановити таку технологію. Тобто ми створюємо технологію для магазинів, а не магазини для технології. Утім, стартапи поки лише тестують свої розробки, а Amazon має намір розширюватися. Він планує до 2021 року відкрити до 3000 нових магазинів без касирів. Найдорожчий у світі темний шоколад роблять в Еквадорі. Його виготовляють з какао-бобів рідкісного сорту. Докладніше в сюжеті. В еквадорській столиці Кіто дегустують унікальний шоколад. Його зроблено з рідкісного сорту какао-бобів «Національ». Їх збирають у долині П'єдра де Плата. 50-грамова плитка такого шоколаду коштує $500. Це схоже на вино, бо шоколад роблять із плодів дерев, на які впливають кліматичні умови. Брати шматочки шоколаду слід дерев'яними щипцями. Так запах рук не зможе перебити аромат дорогого продукту. Мені дуже сподобалася розповідь про теруарну продукцію, про те, що місцеве какао дістає особливий смак та аромат завдяки дощам, ґрунту, навколишнім деревам, квітам та іншим умовам. Виробники кажуть, що це найдорожчий у світі темний шоколад. Не кожен зважиться зробити такий подарунок. Це має бути дуже хороший друг. У 18-19 століттях какао-боби сорту «Національ» дуже цінували. На початку 20-го століття ці дерева вразила епідемія. Вважалося, що вони всі загинули. Але нині з'ясувалося, що такі дерева, як і раніше, є. І їхню належність до рідкісного виду підтвердив ДНК-аналіз. За рік ці шоколадні дерева дають скромний врожай – 50-60 плодів. Ці дерева – найнепродуктивніші з усіх, але концентрація смаку кожного плода дуже висока. Ці великі дерева вкладають всі свої ресурси в кілька плодів. Елітний шоколад роблять лише з какао-бобів, трішки додаючи тростинного цукру.
Кожну плитку упаковують у коробку з іспанського в'яза, на задній панелі якої вигравіювано індивідуальний номер плитки. Компанія випускає обмежену кількість шоколаду. Найбільше покупець США, потім іде Велика Британія та Німеччина. Вольтежування або гімнастика на конях в Австралії стає дедалі популярнішим. В Україні виникає все більше таких клубів. Цей командний спорт вимагає атлетизму, креативності й доброї координації. Тут гімнастика поєднується з верховою їздою. Вони кажуть, це так само, як заплигувати на гімнастичного коня. Лише кінь справжній. Дисципліну називають вольтежуванням, а таких спортсменів – вольтежерами. В Австралії цей спорт існує понад 20 років. Нещодавно завдяки ентузіастам цікавість до вольтежування в країні почала зростати. На всьому континенті стали відкриватися нові клуби. Я хотіла би, щоб наші клуби ставали більшими. І щоб, зрештою, ми дійшли до величезних чемпіонатів із вольтежерами високого рівня. За деякими оцінками, в Австралії живе приблизно 1000 вольтежерів. Вони періодично беруть участь у зборах, на яких обмінюються досвідом. Їх відвідують і місцеві, і європейські тренери. Важливу роль відіграє і підготовка коня. Нідерландець Моріц де Вріс – лонджер. Тобто він управляє кіньми під час виступів, стоячи в центрі кола. Для мене найважливіше в клубі – це хороший, надійний і здоровий кінь. Австралія вже брала участь у міжнародних змаганнях. На минулому світовому чемпіонаті країну представляли 4 вольтежери. Тепер потрапити на молодіжний варіант чемпіонату сподіваються юні спортсмени, серед яких 14-річна Белла Нафталі. Вона вже пройшла кваліфікацію на національному рівні. Більшу частину року вона тренуватиметься в Європі. Просто слід постійно тренуватися, довіряти коневі, тренерам і лонджерам. Підростає і нове покоління вольтежерів. Іноді буває страшно робити новий складний рух, який раніше не пробувала. Та якщо вірити, що його можна виконати, то все виходить. Вольтежування – одна із 7 дисциплін Міжнародної федерації кінного спорту. У Києві вже втретє обрали найкращий етнопосуд. Майстри з усієї України привезли свої найрізноманітніші вироби. Яскраві орнаменти, глечики вигадливої форми, найрізноманітніші тарілки та багато чого іншого. І все це в традиційному українському етностилі. У Києві обирають найкращі вироби з глини та кераміки. Люди, які займаються традиційною керамікою, відновлюють якісь форми, малюнки, які вже майже забулися або просто почали покриватися пилом десь у музеях, а тут вони оживають і вже народжуються в нових мисках. Деякі орнаменти походять ще з дріпільської культури. Наприклад, на цьому куманці, таці та свічнику. Їх зробив Руслан Друк, який приїхав із Тернополя. Куманець – це є традиційний виріб, тобто він використовувався дуже давно. Це ніби від слова «кум», значить на руку надівалося декілька їх, 3-4, і так розливали різні наливки. Переможцем серед майстрів традиційної кераміки став Сергій Івашків із Червонограда. Він привіз чорнодимлену кераміку. Технології виготовлення такого посуду вже близько 4 тисяч років. Тут представлений, і як, в якому горщику готували кашу, в якому горщику готували борщ, з яких мисок їли вареники, як їх проціджували. І ще таке найяскравіше, якби шкварки робили. Ми маємо дотримуватись цього, тому що це якби традиційні наші речі, які використовували наші предки. Окрім традиційної кераміки, на виставці можна побачити ще й дизайнерський та промисловий посуд. Конкурс проходить уже третій рік поспіль. У садах Кью в Лондоні відкрився фестиваль орхідей. Цього року декоративні квіти привезли з Колумбії.
У 24-те проходить фестиваль орхідей у королівських ботанічних садах Кью в Лондоні. І уперше десятки видів цих квітів привезли з Колумбії. Ця країна – друга у світі за різноманітністю орхідей. Для мене найособливіша квітка серед орхідей – це, звичайно ж, національна квітка Колумбії Катлея Тріяне. Це одна з найбільших, дуже мальовничих квітів із багатою історією. У Колумбії росте 4 тисячі видів орхідей. До того ж, понад 1500 трапляються лише в цій країні. Колумбійські орхідеї ростуть на різних висотах – і в горах, і біля морських узбереж. Зараз існуванню цих квітів загрожує вирубування лісів і незаконна торгівля. Фахівці намагаються зберегти різноманітність орхідей. Фестиваль у садах Кью триватиме до 10 березня. Крім екскурсій, пройдуть заходи, присвячені колумбійській культурі. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Ганна Варава. На все добре. Побачимось за тиждень.